Якщо бути вже до кінця відвертими і чесними, то президент і уряд мав би ще з осені, від початку осені, почати цю кампанію інформування про те, що тарифи будуть підвищуватися. Це свідомо не робилося через місцеві вибори, тому що укладати угоди з іншим, власне, тим, хто подає газ, в тому числі постачальником газу, в тому як НАК «Нафтогаз», можна було споживачам, ще починаючи від серпня місяця. Ця кампанія була дуже млява. Та й зрештою, те, що ми, що уряд зараз подає як велику перемогу президента, який, розуміючи, що відбуваються ці протести, ви правильно сказали, протести почали відбуватися таким дуже зразу в вигляді перекривання доріг. Тільки на Прикарпатті, навіть в мене на окрузі, цих протестувальників було дуже багато. І я вам хочу сказати, що, можливо, цю спочатку цю хвилю хтось і запустив, але от потім люди почали вже збиратися самі по собі. Нещодавно от біля Івано-Франківська теж перекривали дорогу, і ми під'їхали подивитися на цих людей, то це реально були люди, які сказали, що настільки високі вже тарифи, що вони просто розуміють, що їм доведеться просто жити без опалення в хаті. Вони просто не матимуть змоги оплатити. Навіть субсидія не дозволить людині перекрити всі витрати, які вони отримують як і за газ, так і для електрику. Мало того, ви ж знаєте, дехто з людей повстановлював собі електричне опалення, щоб якось економити. Так званих тих 3000 метрів кубічних кіловат, які вони купляли для того, щоб собі на сезон. Скасована ж ця пільга по нічному тарифу, що електроопалення, піднята ціна на газ. І фактично ці протести налякали Офіс Президента, і тоді була здійснена маніпуляція, буцімто уряд скоротив вартість, і тепер воно буде 6,99. Хоча насправді дійсно, як мій колега Микола Волошкович наголосив, абсолютно ніякої зниження не відбулося, подорожчання відбулося. Нам не говорять, до якого часу воно буде відбуватися. Чи воно в березні, до березня буде, чи до квітня. Фактично 2-3 місяці сказали всім компаніям, ну ви, будь ласка, потерпіть, а потім ми населенню впаяємо такий тариф, вибачте за вислів, бо саме так це можна назвати, який вони будуть вже літо і там далі буде легше. Але легше не буде, тому що ні заробітні плати наступного року не планують до збільшення, навіть цього року, ні збільшення робочих місць і не планується. Люди фактично будуть змушені, власне, просто практично не опалювати свої домівки. До речі, хочу вам сказати, що до мене почали дуже часто звертатися дуже літні люди. Це в основному пенсіонери, колишні вчителі, чи інженера, чи навіть і викладачі університетів, які зараз на пенсії, які не отримали субсидії минулого року, їм відключили тепло, і цей рік вони зимують взагалі в холодних домівках, без нічого. В них немає коштів погасити і борги, і штрафні пені, які накладені. Тому дякую, питання дійшло до того, що якщо уряд не закладе більшу суму коштів на субсидії, для того, щоб дотувати найбільш вразливу кількість населення, то я думаю, що це не закінчиться одним перекриванням доріг.